Всім привіт! Я Пасюк Вікторія, закінчила 7 клас першої школи міста Вараш. Я дуже довго думала, про яку книгу вам розповісти, і вирішила взяти мій улюблений роман «Дім дивних дітей». Автор цих книг – відомий фотограф, режисер та письменник Ренсом Рікс. Відомий він також своєю книгою «Довідник про Шерлока Холмса», за яким у 2009 році було знято фільм. У цьому романі є 5 книг: «Дім дивних дітей», «Місто порожніх», «Бібліотека душ», «Карта днів» та «Пташині збори». Також у 2016 році вийшла збірка казок про дивних дітей. Я хочу розповісти вам саме про першу частину з цих книг «Дім дивних дітей». У ній йдеться про 16-річного Джейкоба, який з дитинства любив слухати розповіді свого дідуся про незвичний острів та дивних його жителів. Там, а також він дуже любив слухати про монстрів, з якими його дідусеві доводилось боротися. Але згодом Джейкоб починає розуміти, що це були всього-навсього вигадки. Але раптом його життя дуже сильно зміниться. Він знаходить свого дідуся мертвим, а біля нього помічає велику-велику істоту, ту саму, про яку розповідає йому дідусь. Після того його починають мучити страшні нічні жахіття, і за порадою свого психолога Джейкоб їде на острів, де колись проживав його дідусь. Там від місцевих жителів дізнається, що будинок було зруйновано ще у 1940 році, і всі його жителі загинули. Після того він вирішив все-таки сходити на згарище будинку. Там він помічає дівчину, дуже схожу на ту, про яку розповідає йому дідусь. Вона почала від нього втікати. Він побіг за нею, забігши до кургану. Так як з кургану був лише один вихід, він вирішив повернутися до готелю. Але вийшовши, він побачив, що зовсім інша погода. Замість машин там вози, а люди старомодно вдягнуті. Згодом його зловила Емма, та сама дівчина, яку він побачив, і відвела у будинок. Будинок був дуже цілий, а його директорка, пані Сапсон, виявилася імбриною, яка створила цю щасливу петлю, яка повторювалася кожні 24 години. І так кожного дня він навідувався до них, дізнаючись все нові відповіді на запитання. Але згодом на острів прийшли ті самі монстри, і він був змушений втікати. Ця книга потрапила до списку бестселерів The New York Times та стала вибором року книжкової організації Goodreads. Також у 2016 році було знято екранізацію першої книжки «Дім дивних дітей» місіс Сапсон. Я дуже раджу вам прочитати цю книгу, адже читач буде дуже вражений від першої сторінки до останньої. Дякую за увагу!